досить непокоїть ситуація, яка сталася вчора, коли за заявою адвокатів Януковича НАБУ почали перевірку Держфінмоніторингу. Хочу нагадати, що півтора роки фракція Народного фронту пропонували прийняти законопроект про спецконфіскацію грошей, вкрадених у держави бандою Януковича. Прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком ці гроші були знайдені і зараховані до державного бюджету. І в цій сесійній залі ми голосували за їх розподіл. Ми вимагаємо, щоб НАБУ підвищили ефективність своєї роботи щодо розшуку тих грошей, які також були вкрадені бандою Януковича, його поплічниками.